О 6:30 ранку в ранішню тишу біля торгівельного центру на лівому березі прорізали гучні сирени пожежників, які поспішили на виклик. Прибувши на місце, вогнеборці швидко одягають амуніцію, беруть спорядження і готуються заходити всередину приміщення, де сталося займання. На щастя, займання лише легенда навчання рятувальників, кажуть у ДСНС. Умови тренування максимально наближені до реальних обставин. За сценарієм, пожежа виникла у будівлі торговельного центру через коротке замикання в ескалаторі на першому поверсі. Її площа – 100 квадратних метрів. Навчання ці ми проводимо регулярно для того, щоб особовий склад був навчений роботі в екстремальних ситуаціях і мог діяти злажено, виконувати свої роботи за призначенням. Хоча час і ранній, але в торговельному центрі є люди. Тож у тренувальному завданні рятувальників не лише швидко приборкати полум'я, але й оперативно вивести відвідувачів у безпечне місце. На момент загоряння в торговому залі 8 людей і ще 7 в кінотеатрі. З верхніх поверхів умовних відвідувачів евакуювали за допомогою спеціальної техніки. А для більшої правдоподібності, що ситуація складна і небезпечна, приміщення було сильно задимлене. Задум був такий, що пожежно-рятувальні підрозділи розгорнули автодрабини, проводили евакуацію ланками ГДЗС з першого та другого поверху приміщень. І 6 чоловік, які були умовно знаходились відрізані на даху цієї будівлі. Серед умовних постраждалих є Олександр. Розповідає, він був на першому поверсі біля входу. Але через задимлення та погану видимість важко було зрозуміти, куди треба рухатися. З небезпечної зони вивели рятувальники. Швидко оказали допомогу, вивели на свіжий воздух. Тут довели до карети ШМД і тут вже оказували непосередньо допомогу. Загалом у навчаннях задіяли 9 одиниць пожежно-рятувальної техніки та 45 рятувальників. У ДСНС в області кажуть, всі з поставленими завданнями впоралися. Людей врятували, полум'я загасили за 20 хвилин. Головне в таких ситуаціях не нервувати і зберігати холодний розум. Тренування в екстремальних умовах у службі порятунку проводять раз на півроку. Учення пройшли у нас по плану. По поводу мене, я відповідав, був начальником першого оперативного участка. В мої задачі входила евакуація людей, які знаходяться на криші, відрізані вогнем. З цією задачею ми справились на відлично. Дзвоном ГДЗС вивели з криші третього етажа 5 чоловік, передали в скорую допомогу. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Опен Ньюс, телеканал «Відкритий».